Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня». Мене звати Яна Семенюк, і сьогодні у нас у гостях Інга Дуднік, виконавчий директор громадської організації «Територія успіху». Пані Інга, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Зустрічаємось з вами сьогодні через кілька днів, буквально після 40-ї річниці з утворення, від дня утворення Української гельсінської групи. Тож, ви, як представниця сучасної правозахисної організації, розкажіть нам, будь ласка, як створилась, коли створилась група і чому була присвячена її діяльність? Українська гельсінська група була створена 9 листопада 1976 року. І якщо говорити про повну назву цієї групи, то це була Українська гельсінська група з група сприяння виконання гельсінських угод. В 75-му році в Хельсинках, в Фінляндії, були підписані 35 країнами Хельсинські угоди, так звані, да, і в яких було прописано, що країни-учасниці цієї наради, вони мають дотримуватися прав людини, забезпечувати свободу слова, свободу релігії. І коли майже через рік після підписання цієї угоди було зрозуміло, що Радянський Союз не виконує ці угоди, то громадські активісти об'єдналися. Вперше була створена, в липні місяці була створена Московська гельсінська група, яка діє на сьогодні і на сьогоднішній момент вона є найстарішою російською правозахисною організацією, яка існує і працює. А вже в листопаді місяці було створено Українську гельсінську групу. Московські колеги, скажімо так, вони попереджали активістів, які правозахисників, що це нелегкий шлях, що це дуже багато, по-перше, буде роботи, а по-друге, це було небезпечно. Тому що Радянський Союз не хотів, щоб про ті порушення знали і іноземні держави. Вони подавали таку для громадян, подавали таку картинку, що у нас все добре і у нас права людини дотримуються. Жодне інакомислі не було допущено. Але хочу сказати, що в Українську гельсінську групу в 76-му році об'єдналося 10 осіб, причому це особи дуже різні за своїм фахом, за своїм позицією, за своїм віком. Це і письменники, це поети, це генерал армії там був. Це були люди, які пройшли вже сталінські табори. А ідеологом, засновником став дитячий письменник Микола Руденко. Він став керівником групи. Спочатку вони співпрацювали з дуже плідно співпрацювали з московською українською цією гельсінською групою, тому що в Москві була можливість оприлюднити цю інформацію, тому що іноземні журналісти виїхати, ви ж розумієте, що не було можливості за кордон, а оприлюднити цю інформацію для того, щоб ця інформація дісталася назовні, можна було тільки в Москві. Хочу сказати, що за всю історію роботи Української гельсінської цієї групи було 41 особа, 24 з них разом відсиділи в радянських таборах як політв'язні 170 років. Взагалі, якщо на всю групу взяти, то це понад 550 років. Відсиділи. Це люди, які були не тільки в політв'язнями, вони були поміщені в психіатричній лікарні, тому що вважалося, що не може людина в Радянському Союзі бути проти комуністичного строю, комуністичної партії. Це люди, я ж кажу, що різні люди, від сільських вчителів до письменників, економістів, академіків, люди, які розуміли, що відбувається в країні і що ми не можемо далі так жити, що Радянський Союз, якщо буде пропагувати і діяти в тому руслі, в яким він працював в той час, він прийде до свого краху. Тобто вони бачили, що крах Радянського Союзу неминучий. Але з іншого боку, вони відстоювали незалежність України, як і хотіли подавати Україну як суб'єкта міжнародної діяльності. Пані Інго, а ось серед числа тих, хто був у групі, чи були або вихідці з Кіровоградщини, або особи, які мали якийсь стосунок до нашої області? Стосовно, взагалі, дослідження дисидентського руху на Кіровоградщині – це такі ще тера інкогніта. Є декілька наукових робіт, де детально це вивчено, але широкому загалу практично невідомо.
У нас в Рагаєвському районі, в селі Завалля, в інтернаті працював людина, яка була народжена на Франківщині, Ярослав Лесів. Він саме був членом української гельсінської групи. А він на сьогоднішній день, на жаль, він не є живим, тому що на сьогоднішній момент 41 особи залишилися живих тільки 17. І, на жаль, в Завалі на сьогоднішній момент ніяким чином не позначено, що в цій школі працювала людина, що в тому будинку жила людина. Тобто, ну, широкий загал про існування життя цієї людини практично нічого не знає. Тобто є прогалина дуже значна і є над чим працювати. Да. А як взагалі трансформувалася група, що сталося потім, коли вона завершила своє існування, і чи є нині якісь послідовники у групи? Ну, сама група в 1988 році у Львові найвіще було проголошено про створення Української гельсінської спілки, тому що вона розросталася, вона і вже більше ідей і правозахисту, і національної ідентичності, там були дуже такі питання, і все, що в цьому полі є. І потім, в 90-му році, Українська гельсінська спілка трансформувалася в політичну партію, на жаль, якої на сьогоднішній момент немає. Але в 2004 році, 1 квітня, вже правозахисні організації об'єдналися в Українську гельсінську спілку, яка вже працює 12 років. 13-й рік працює ця асоціація правозахисних організацій, яку на сьогоднішній момент входить більше 30 організацій з усієї України. Чи можна порівнювати діяльність групи і нинішньої спілки, наскільки вони є дієвими, успішними в суспільстві? Ну, ви розумієте, якщо взяти мету діяльності, то вона є і в групі, і в спілці вона є практично однакою, тому що ми говоримо про верховенство права, дотримання прав людини і українську ідентичність. Але умови, в яких працюють сучасні правозахисники і правозахисники 76-80-х років, це практично порівняти неможливо. Тобто, в принципі, нам є до чого рухатись, але все ж таки, я так розумію, що відсоток справ якихось по захисту зараз у групи, у спілки значно більше, ніж у групи був. Вся річ в тому, що ми працюємо на сьогоднішній момент, теж ми займаємося документуванням порушень прав людини. Ми беремо участь в написанні міжнародних звітів, які подаються, Україна подає в міжнародні інституції, в ООН, в комітети ООН, які подаються. Це тематичні загальні огляди, універсальні періодичні огляди з прав людини. І саме цим займається спілка. По-друге, все ж таки, ми працюємо з населенням, працюємо з тими актами нормативно-правовими, які видаються від Верховної Ради до селищних і там і сільських рад, для того, щоб у всіх проєктах рішень, в цих рішеннях все ж таки було погоджені принципи дотримання прав людини. Роботи дуже багато, і 30 організацій, такі, ну, правозахисних організацій в Україні набагато більше. Ну, 30 організацій об'єдналися в цю спілку. У нас на Кіровоградщині є 3 організації, які є членами Української гельсінської спілки. Пані Інго, я вам дякую за розмову. На жаль, наш час обмежений і маємо завершувати. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «Тема дня» нашою гостею була Інга Дуднік, виконавчий директор громадської організації «Територія успіху». Залишайтесь з нами.